На даний час, наскільки я знаю, є готових 6 балок, які треба змонтувати. І головна проблема, що по під низом проходить колія, і ми мусимо дотримуватися правил виконання робіт, які згідно державних будівельних норм залізна дорога має свої. І можемо проводити роботи тільки тоді, коли не проходить ніякий транспорт залізнодорожний. Оці так звані вікна, які нам даються, згідно от з їхнього розкладу. Оце маємо 3 дня, 7.40, 9.10. Це по 2 години. Але ще я хочу попередити, що це не буде постійно перекрито. В екрани заїжджають, балку поставили, від'їхає, її монтують. Та що це буде часткове перекриття.